Радкогло, голова благодійного фонду допомоги онкохворим дітям. Альона Мостепанова, арт-директор бізнес-простору «The Gallery». Жінки об'єдналися для спільної мети – організувати благодійне свято допомоги «Улыбки для Альонки». Так, я зустрічаю гостей. Доброго ранку вам. Вітаю вас в нашій студії. Отже, будемо говорити про маленьку дівчинку Альону сьогодні. Я знаю, що сталася просто неймовірна подія. Позавчора читали вже новину, що вдалося зібрати ту необхідну суму, яку є необхідно на лікування. І це свято ви організовуєте тепер для того, щоб сказати дякую всім миколаївцям, які допомогли. От давайте трошки детальніше про дівчинку, яка зараз чекає на неї доля, що чекає її далі. На данный момент Алена находится в Стамбуле, в Турции, в клинике и уже ждет непосредственно пересадку костного мозга, потому что проплачена операция, проплачено ее пребывание, там донор найден, с ним ведутся переговоры, теперь технические моменты, и в течение ближайшего времени произойдет операция. И, конечно же, для Николаева это огромная сумма, и собрана она была в рекордные сроки. Какой термин был? На все примерно 5 недель, а сумма почти 130 тысяч долларов. То есть это колоссальная сумма, поэтому мы благодарим искренне всех, каждого николаевца, жителей Украины, конечно же, и из-за границы деньги приходили, но это очень быстро, такой отклик получили. И у ребенка есть теперь шанс. Это с номером 5 тижнів, це трошки більше місяця, і вже вдалося зібрати, так просто відгукнулися. Неймовірно. Але свято, от я знаю, «Улыбки для Альонки» ви планували організувати саме для того, щоб зібрати її ці кошти. Да. Що тепер? Як? Ну, 110 тисяч зараз оплачено, от вчора було, це операція. Ну, зрозуміло, що на цьому не закінчується лечення. Як мінімум, потім йде реабілітація. На реабілітацію счет ще не виставлений. І скільки він буде составляти, поки ми не знаємо. Угу. Естественно, деньги ще понадобятся, поэтому тепер це буде не на операцію, а на реабілітацію. Угу. Що тоді чекає на що ви організовуєте? Що за свято буде? От розкажіть. Сегодня в 5 часов вечера состоится благотворительный праздник «Спасти Аленку. Улыбки для Аленки». Мы приглашаем всех николаевцев, во-первых, сказать спасибо за то, что помогли так быстро собрать деньги, за то, что девочка уже ждет операцию, ну и мы верим, что все получится. И в то же время огласить еще этим мероприятием, что мы дальше продолжаем помогать Аленке, что будет реабилитация. И таким образом, чтобы все знали об этом. Что сегодня будет? Будет научный пикник, химические опыты, флорариум, 3D-ручки, будут аниматоры, ведущие, которые будут заниматься с детками, будет футбольный бильярд, это в Николаеве еще впервые, еще будет так, да, только первый он у нас начинается. То есть будет интересно деткам, подросткам и взрослым, будет художник, который выставляет свои картины на эко-бумаге, на... которые пропитаны воском, то есть они запахом меда. Да, она проведет мастер-класс с детками, сделают свечки. То есть все направлено, вход свободный абсолютно, мы всех приглашаем. Да, вход абсолютно свободный, мы зовем всех и будем рады видеть каждого. Слухайте, неймовірно. Хотіла спитати от про емоції самої дівчинки, от як вона, чи очікує, чи буде якось, можливо, думками присутня на святі, чи батьки? Ну, ми сподіваємося, що буде бабушка і сестричка Альонки. Ну, Альонки 3 роки, звісно, у неї тяжелое заболевание, но вона значительно лучше себе чувствует вот при подготовке в Турции, можно сравнить даже фотографии. Не потому что в Николаеве как-то ее не так лечили, да, потому что когда она уезжала в Николаеве была и улетала в Турцию, это как раз самый пик был вот заболевания, такой как раз период, конечно, ей было очень тяжело. Но она молодец, она держится, она очень развитый ребенок для своего возраста, даже поддерживает маму свою, потому что это морально очень тяжело для ребенка, для мамы, для всех родственников. И она вот говорит, мама, не переживай, даже выходит на улицу, к морю, а кошечек, котят кормит. Она молодец. Це неймовірно, така сильна дитина, знаєте, така маленька і така вже сильна. Я просто дивилась фото, бачила фото Альонки, вона дійсно, улыбки для Альонки, це дійсно те свято, от її характеризує така чудова дівчинка. Давайте ще раз, можливо, нагадаємо, коли прийти, от, щоб сьогодні миколаївці обов'язково долучилися, допомогли маленькій дівчинці побороти от якось цю хворобу, підтримали її в цьому.
Сегодня в 17.00 начало. Это жилой комплекс «Ривьера» на Намиве, Лазурная 5. Угу. Все, запам'ятали, приходьте сьогодні, долучайтеся. До того буде сьогодні багато цікавого. Очень і для всіх багато цікавого буде. І до того ж це і вдячність вам будуть висловлювати, допомогли. Дякую вам, що прийшли і розказали. Я думаю, бажаю Альоні теж здоров'я, щоб в неї все було добре, щоб їй вдалося це прибороти, щоб вона скоро бігала спокійно собі по вулиці, раділа життю і більше не хворіла ніколи. Дякую вам. Я нагадаю, Олена Радкогло, голова благодійного фонду та організатор благодійного свята, та Альона Мастіпанова, організатор благодійного свята «Улыбки для Альонки», були сьогодні у нас в гостях, розказали про свято, до якого ви маєте долучитися, щоб допомогти маленькій дівчинці. Дякую вам. Спасибо.